8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Російські найманці поновили мінометні обстріли вздовж лінії розмежування. Минулої доби зафіксовано 10 атак, 7 із них – мінометні. Окупанти випустили більше 50 мін з великокаліберних 120-х мінометів. Одного українського військового поранено. За даними штабу операції об'єднаних сил, найманці обстріляли автомобіль української сторони з ЦКК в районі Травневого. А поблизу Золотого окупанти відкрили вогонь по безпілотнику ОБСЄ. На Світлодарській дузі армійці відбили напад ворожої диверсійної групи і захопили полоненого. За добу одного бойовика знищено, п'ятьох поранено. Сьогодні четверта річниця виходу з Дебальцівського котла. Нагадаю, після тривалої оборони стратегічного міста, попри оголошене в Мінську перемир'я, українських військових оточили бойовики і регулярні російські підрозділи. На честь захисників Дебальцевого у столиці напередодні відбувся марш. Щоб вшанувати пам'ять своїх побратимів, кілька сотень військових пройшлися центром міста. Довгих 6 місяців Олександр разом з побратимами боровся за Дебальцеве. У складі 25-го батальйону він тримав кругову оборону. Останній місяць, каже, був найскладнішим. Тоді бойовики майже повністю оточили місто. Тож підтримкою військових не було. Коли вирішили відходити, зазнали чималих втрат. Наш батальйон, 25-й Київська Русь, за Дебальцево 25 загинувших. В Десні є у нас меморіал, ми туди їздимо. Ну, треба споминати не кількість, статистику, а по фамілію людей, які погибли. Дивом вибрався Алі. Напередодні виходу дістав поранення під час ворожого обстрілу, а евакуація тоді була справа ризикова. Мене поранили якраз на 14 лютого. Така валентинка. Було три конвої. Перший конвой попав на міни і був розстріляний. Другий конвой зі мною вже пройшов мінні поля, ну і нахрапом через Сепарські села. А третій конвой вже ждали. Щороку учасники бойових дій за Дебальцеве вже традиційно збираються, щоб згадати всіх загиблих. Маршем рушають до Софіївської площі. На честь полеглих лунає пісня. Ми цього ніколи не забудемо і нікому не пробачимо. Слава Україні! За весь час оборони Дебальцевого лише за офіційними даними полягло 136 військових, 110 з них за останній місяць боїв. Не знаємо, хто в цьому винуват. Ці дні, звісно, війдуть в історію. Це вже буде історія, це вже написана історія. Цій би історії хотілося якесь поняття, чому так случилось. У нас то перша бригада, там стояли дітки, хлопчикам по 19 років, які нас прикривали, як ми виходили. Аби не було цих діток, я б з вами не розмовляв. До маршу долучилися не лише військові, а й пересічні громадяни, щоб висловити їм свою шану та подяку. За те, що вони захищають нас і підтримують Україну. Магда Краєвяз, Вадим Свірідонов, новини, телеканал Інтер. Сьогодні в Раді ЄС обговорять персональні санкції проти росіян, причетних до захоплення суден в Азовському морі. Українське питання буде ключовим у порядку денному зустрічі міністрів закордонних справ європейських держав у Брюсселі. На ній говоритимуть про ситуацію на Азові та заходи зміцнення безпеки України. Ухвалити ж новий пакет обмежень проти Москви мають наприкінці лютого. У зоні відчуження горіло 5 гектарів лісу. Поблизу села Бички в Дитяцькому лісництві зайнялася трава. З полум'ям боролися 20 рятувальників, залучили спецтехніку. За 2 години пожежу загасили. У Кропивницькому на хабарі заскочили майора Нацгвардії. Заступника начальника відділу кадрів військової частини викрили співробітники СБУ. Він вимагав 3000 доларів від місцевого жителя за укладання контракту на проходження військової служби. Затримали здирника поруч із військовою частиною відразу після отримання суми. Відкрито кримінальне провадження. Стіни тріщать, крани течуть, таргани скрізь. У таких умовах лікують пацієнтів у Виноградівській райлікарні на Закарпатті. А нещодавно заклад прославився в соцмережах, коли люди виклали відео з дитячого відділення. Наші кореспонденти теж вирішили побувати в скандальній медустанові і ось що побачили. Нове постільне більо, зовсім нову палату. І кожен хворий має на протязі дня, чи коли йому потреба, прийняти душ.
Іван Блінда показує другий поверх дитячого відділення районної лікарні Виноградова. Ремонт тут зробили кілька років тому спонсори з Угорщини. А ось це відео нещодавно оприлюднила Тетяна, пацієнтка палати цієї ж лікарні. Тільки от лікувалася із сином на іншому поверсі. Води немає. Далі дитяча постілька. Брудні матраци, таргани, іржаві ліжка, потріскані стіни з грибком. Такі умови на першому поверсі. Може грибок, кажу, я не спеціаліст, бачите, коли відпадає. Медики кажуть, ремонту тут чекають роками. Василь Бесага показує ургентне операційне відділення. Близько 60 років. То як було, ми його от держали, дотримувались всіх санітарно-гігієнічних умов. Головний лікар каже, на операційне відділення кошторис уже склали. Однак фінансів, які отримують з медичної субвенції та районного бюджету, вистачає тільки на утримання закладу. На протязі останніх трьох років кошти для капітальних видатків, крім Державного фонду розвитку, не виділялися. З 2009 року, з якого я є призначена головним лікарем, неодноразово зверталася у районну раду і в адміністрацію про виділення коштів для проведення капітальних ремонтів. Лікар бідкається. Коштів не вистачає ні на харчування пацієнтів, ні на забезпечення медикаментами. До того ж, районне керівництво знову урізало бюджет. З лікарні зняли понад 2 мільйони гривень. Зараз у лікарні передбачено 25 мільйонів для лікарні із районного бюджету у проєкті бюджету, що ми подавали до районної ради, адміністрація, що подавала, було 27 мільйонів. Но там теж не було ремонтів, це теж було на поточне утримання. Президія вирішила, тому що з районного бюджету не було нічого передбачено на первинку. Медики сподіваються, що хоча б у середині року в райбюджеті з'являться залишкові кошти. Депутати згадають про майже 500 пацієнтів, які щодня отримують допомогу в Виноградівській райлікарні. Артем Антоненко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал Інтер, Закарпатська область. Одразу у трьох країнах Європи цими вихідними спалахнули протести проти влади. У столиці Чорногорії вимагали відставки уряду президента Міло Джукановича. Його та керівну демократичну партію соціалістів звинувачують у корупції. Посилилися протести і у Сербії. Люди мітингують проти президента Вучича після побиття одного з лідерів опозиції торік у листопаді. На думку активістів, так Вучич ставить під загрозу всі демократичні свободи в країні. Близько 200 тисяч демонстрантів вийшли також на вулиці Барселони. У руках тримали фото ув'язнених лідерів каталонських сепаратистів та закликали до права на самовизначення іспанської автономії. Цирк та принизливий громадський міський ринок. В Амстердамі хочуть реформувати квартал червоних ліхтарів. Мер міста Фемке Халсеба не хоче, щоб жриці кохання лишалися туристичною візитівкою. Ба більше, вважається принизливим і неприпустимим. За її словами, обставини, за яких працівниці секс-індустрії мають виконувати свою роботу, погіршилися. Зростання кількості туристів, які відвідують квартал Любові, ще й ставить під загрозу їхню безпеку. Тому Халсеба готова розглянути будь-які варіанти зміни цього статус-кво. Назад у минуле на лижах. У містечку Смержувка на півночі Чехії влаштували ретро-перегони зі старовинним спорядженням. Участь взяли кілька десятків людей у традиційному одязі та на дерев'яних лижах. Їхати на них можна лише попередньо добряче змастивши воском. Спортсмени спробували себе у швидкісному спуску, паралельному слаломі та навіть стрибках із трампліна. Такі змагання проводять уже в 24-му. Ми з друзями вирішили відтворити на цих схилах традиційні лижні перегони. Не з нагоди якоїсь події з історії чеського спорту. Нам просто хотілося покататися на старовинних лижах. А ще ми на старих велосипедах їздимо. Просто живемо в стилі ретро. На Тайвані визначили найдружнішу та найспритнішу сімейну пару. Для цього 20 китайських подружжів узяли участь у традиційному чемпіонаті. Серед завдань – якнайшвидше донести жінку, яка сидить на стільці, прив'язаному до чоловікової спини. А ще разом подолати дистанцію у важких дерев'яних черевиках. Такими сімейними розвагами у Піднебесні і продовжують святкувати настання Нового року за місячним календарем. Наразі це все. Більше новин буде о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.